гостю, тобі тут буде добре. Тут насолода – найвище благо. Вітаю вас, мої закохані у Кліо. Отож, щодо теми любови і кохання, ви вже знаєте, що все, що можна було придумати, придумали греки, римляни вдосконалили, а папи римські засуджували позашлюбне кохання і показували, що то страшний гріх своїм прикладом, влаштовуючи мегавечірки в Ватикані, краще, ніж були у Х'ю Хефнера. Ну, наприклад, згадуваний мною каштановий банкет, влаштований Чезаре Борджія, де участь взяло 50 дівчат легкої поведінки. А тепер в'йоду нової епохи – епохи відродження. А в другій частині відео вас чекає те, чого ще не було на українському ютубі. Зі школи ви пам'ятаєте, що Ренесанс – це повернення філософії, мистецтва та науки до часів античності. Так воно й зрештою було. Але погодьте, що це нудно. Я вам розповім про цей період в своєму стилі. В плані плотської любови ситуація стала гіршою, аніж в темні віки. Взяти хоча б до уваги прекрасну стать. Жінка перетворилась в домашню тварину. Покора та скромність були рисами ідеальної дружини, а найголовнішими її амбіціями і цілями було стати інкубатором для дітей. Відомий вам Мартін Лютер. I have a dream. Ні, не той, цей створив церковну конкуренцію католицькій монополії. Сказав, що якщо жінка мучилась і відійшла на той світ під час пологів, ну то нічого страшного, для цього вона й була створена. Але це стосується лише жінок заміжніх. Найдревніша професія, у свою чергу, повернулась на сцену з античним розмахом, що підтверджує думку про те, що старе ліпше нового. І цьому сприяли все ті ж чоловіки, які позамикали дружин дома. Ну і ще чума, яка пронеслась Європою і забрала 20 мільйонів життів. До речі, після чуми наступною епідемією, що сколихнула Європу та поставила під загрозу мистецтво насолоди, стала епідемія сифілісу. Отож, панянки, що продавали свою любов. Світська влада починає легалізовувати будинки втіхи, а церква закривала на це очі, щоб заохотити людей до продовження роду після чуми. Ви спитаєте, а чому так, що люди перестали кохатись? Ні, вони й не зупинялись, але в Ренесансі також відроджується гомосексуалізм. Усі ви чули теорії, що геями чи бісексуалами були Леонардо да Вінчі, Мікеланджело, Шекспір. На 100% до ЛГБТ-спільноти входили Мішель Монтень, чоловік з довжелезного списку великих філософів, Френсіс Бекон. Цей науковець взагалі страх втратив, беручи до уваги, що багатьох його родичів стратили за содомський гріх. Уже відомий вам П'єтро Арентіно, що опублікував згадані мною ілюстроване видання для дорослих. Цікавинка. Усі ви бачили спокусливі картини того часу. Ну що ж, поняття прекрасного тоді було специфічним, оскільки художники, такі як згаданий да Вінчі, вчились малювати натуру, вивчаючи тіла померлих. Гомосексуалів тоді називали флорентійцями. У цьому прекрасному місті одностатева любов була поширена настільки, що там у 1432 році церквою була створена організація «Офіцери ночі», за 70 років існування якої було під підозрою содомії 17 тисяч чоловік. Це при умові, що у місті проживало максимально 50 тисяч людей. Засуджено було всього 500, але вони відбули штрафами. Флоренція насправді була столицею не лише вільнодумства, але й ЛГБТ. У цьому місті у 1512-му група з 30 молодих аристократів влаштувала першу в історії демонстрацію за права гомосексуалів. І доволі успішно, бо деякі чиновники подали у відставку. Але напевно вас цікавить, звідки при такій кількості населення взялась така кількість любителів одностатевого кохання. Ну, по-перше, середній вік одруження у місті був доволі високий – 31 рік, тому дорослі чоловіки шукали втіхи у молодих юнаках. По-друге, ідеальні жінки були під замком. По-третє, доноси. Назвати когось надзвичайно гомофобним словом в епоху відродження було популярніше, ніж у нас. Навіть да Вінчі потрапив у списки офіцерів ночі. Але банальний кекс був не лише у геїв, а й уперше бажали уникнути вагітності.
Так, у Франції того періоду чоловіки кохали своїх жінок лише в грецький спосіб, а у класичний – лише тоді, коли хотіли дітей. Такі ось методи контрацепції. Про інші я згадував у відео про середньовіччя. Але в епоху відродження вони модернізувались у спосіб такий, що замість яєчок ласки радили носити висушену матку кози. В епоху відродження починають використовувати афродизіаки. Проблема в тому, що кохатись не дуже й тоді хотілося, адже недавно була чума, і тогочасні лікарі стверджували, що ця зараза знаходиться у воді. Ось тоді люди перестали митись. А беручи до уваги, що досі існувала церковна заборона кохатись без одягу, то аромати були так собі. Найпопулярнішим афродизіаком вважалась цибуля, нижчих верств населення. Інші зрозуміли, що від вина у деяких кількостях відбувається збудження також. Вже трішки пізніше почали використовувати шпанські мушки та шоколад, а також екстремальний відвар зі змії. Добре, що не одноокої. Отож, найдревніша професія. Третя спроба розповісти. Виходить на сцену з розмахом та епічно. Непостійна рубрика «Хвилинка Темуджина». Населення Ірану, де раніше розташовувалась Персія, знову досягло чисельності, яка була до вторгнення монголів лише на початку 20-го століття. Наприклад, Тулія де Арагона була письменницею, публіцистом та й свої книги видавала. Її будинки втіхи перетворились на клуби інтелектуалів та книголюбів. До речі, в Італії чоловікам заборонялось керувати цими закладами через їх корисливість і схильність до лінії. Вероніка Франко також інтелектуалка, поетеса і листувалась з королем Франції Генріхом III. Відомий художник Тиціан змальовував натуру не з трупів, а написав свою відому картину Венеру Урбінську з його коханки та куртизанки Анжели Дель Моро. Хоча існує версія, що це була наречена замовника картини – князя Делла Ровере або ж його матері. В будь-якому випадку ця чудова картина прикрашала спальню Делла Ровере. У Парижі існувала гільдія представниць найдревнішої професії, що налічувала 4 тисячі працівниць. Флоренція вводить дотації на підтримку будинків розпусти і легалізує цю неоднозначну професію у 1403-му. Венеція – в 1358-му. Під кінець 16 століття в Римі працювало 7 тисяч легковажних панянок, а в Венеції на 300 тисяч осіб 12 тисяч дівчат. В Ренесансі надалі правила диктатура церкви. Проте тут варто задати питання, якої саме, адже епоха відродження – це період реформації, падіння католицької монополії на мобільний зв'язок з Богом. Через ці перегони за гроші віруючих, яка буде далі називатись контрреформацією, постраждало кохання. Мартін Лютер, про якого я вже згадував, ненавидів проституцію і брав безпосередню участь в закриванні декількох закладів розпусти, що призвело до протесту цеху повій у Штрасбурзі. Жінки бідкались міській владі, що це лише робота, вони нікому нічого поганого не зробили. Навіть навпаки, лише приємно. Окрім того, місто має з них податки, то яким правом їх замикають? Чиновники відповіли Божим. Але пообіцяли розібратись. Проте ми знаємо цих чиновників. Дівчат рятували місцеві жителі донатами та пропозиціями інших робіт. Колега Лютера Кальвін страждав тією ж ненавистю до жінок цієї професії, але уже в Швейцарії. Епоха відродження – це змагання усіх церков, хто ефективніше покарає за позашлюбні зв'язки. І перемогли у ній католики. Вперше в історії в 1580-му ввели смертну кару за порушення шостої заповіді, банальний кекс і самозадоволення. Але добре, що це було лише на папері. Папа Римський Пій V і напівставки інквізитор хотів перетворити Рим на монастир і розпорядився вигнати з вічного міста усіх повій. Виникла така паніка, якої не було з часів пожежі Нерона, і справа була не в клієнтах, а в економіці. Понтифіку пояснили, що у сфері тілесних задоволень залучено 25 тисяч чоловік. Від цього залежав туризм.
перепрошую, паломництво і податки. А з таким рішенням місту загрожувало банкрутство купців і економічна криза. Момент, коли математика перемогла Бога. Проте будинки Чекелі і Розпусти існували і в жіночих монастирях. З венеціанського щоденника Джероламо Пріулі ми дізнаємось, що черниці були неофіційними жрицями кохання, які спали з іноземцями в обмін на фінансові подарунки. В 1561 році вибухнув скандал, коли було виявлено, що монастир, заснований для перевиховування повій, перетворився у бордель. А отець-сповідник був сутенером, який сам мав стосунки з 20 своїми підопічними. За період Ренесансу було замкнуто до 50 таких монастирів. Цікаво, що епоху відродження називають матір'ю фемінізму. І зародився цей рух, ви не повірите, також у монастирі. А жінкою, що почала боротись, була Арканджелла Таработті, венеціанська черниця 17 століття, яку в монастир впихнув батько, бо вирішив, що ніхто її заміж кульгаву не візьме. Таработті опублікувала кілька праць, в яких засуджувала практику примусового замикання в монастирях. Для неї монастир був катівнею, і вона його порівнювала з пеклом. Вона сказала, що над дверима монастирів має бути фраза Данте. «Покиньте будь-яку надію, ви, хто сюди входите?» Монахиня також звинуватила чоловіків у мізогінії та неосвіченості жінок. Ви самі винні, бо своєю заздрістю позбавляєте жінок можливості здобувати знання. Єдине, за що карали смертю і спаленням в той час, була надмірна любов до тварин. Спровоковано це було все тією ж чумою, бо не було з ким. Цікавинка, що окрім людини спалювали також і тварину, бо вона була творінням сатани, що спокусила праведника. В епоху відродження відбувається час великих географічних відкриттів. Власне, деякі науковці звинувачують Колумба у тому, що він привіз з Америки сифіліс, а також афродизіак у вигляді шоколаду. Одна з легенд розповідає, що Монтесума щоденно випивав 50 чашок какао, бо мав 600 жінок. Але все одно йому далеко до Чингісхана. І він не вживав афродизіаків, хіба кумис. Коли мореплавці відкрили для себе майя, то були приголомшені від кількості одностатевих зв'язків та кохання усіх народів Америки загалом. Церкві так зле стало, що вона видала посібник, який містив 236 запитань щодо шостої заповіді. Навіть диявол тікає в жаху, побачивши цей гріх. У майя шлюб був святим, і за зраду була смертна кара, тому, як і в Греції, дозволялось бавитися зі своєю статтю. Історія цивілізації Мезоамерики до Колумбівської надзвичайно складна і завжди трансформувалась, тому коротко про всіх, а саме майя, ацтеків та інків. Для всіх цих культур характерним є наявність третьої статі. Їхні божества були гермафродитними з ознаками обох статей, а жерці часто використовували для обрядів жіночий одяг та в них же виконували відповідні гендерні дії. Сексуалізували у цих народів, до речі, чоловіче тіло. Суспільство було патріархальним. Але у майя було з два десятка правительок жінок. І подібно, як у стародавньому Єгипті, але не до кінця, вони могли передавати свою владу. Проте в будь-якому випадку, через складність розвитку цих культур, ситуація жінки була не солодкою, а кошмарною. Найгірше було, напевно, у ацтеків. Їх культуру та звичаї ви могли бачити у фільмі Мела Гібсона «Апокаліпсис». Усі божества, пов'язані з коханням, вважались злими та відповідальними за ЗПСШ. Наприклад, бог Макуіль Шочітіль або Шочепіллі відповідав за кохання, квіти, продажне кохання та незаконні статеві стосунки. Богиня Шочікецаль була захисницею найдавнішої професії та сексуальності. У ацтеків існувала проституція та й, наприклад, зараз в усій Мексиці вона легалізована, але в ті часи вона була виключно культовою. Жінки пропонували себе воїнам після переможної битви, служили втіхами для людини аватара, яку мали принести в жертву. Брали безпосередню участь в жертвоприношенні, та й самих їх частенько відправляли до богів і дарували конкістадорам, і не знаю, що гірше. Це стосувалось не лише жриць кохання, а й звичайних жінок. Їх приносили в жертву найбрутальнішим способом, про який я вам не розповім, але напишу у створеному для вас телеграм-каналі. Життя статеве у ацтеків було ще більш жорстким, ніж у вікторіанській Британії. Жінкам не дозволялось дивитись на затемнення, щоб не народили монстра.
Але це квіточки. Зрада, смерть для обох статей. Суспільство було гомофобним, страчували усіх. Активних – напалю, пасивних – теж напишу в телеграмі. Хоча ви чули, як робили мумій. Через ніс спеціальним інструментом виймали все непотрібне. Ацтеки робили схожу процедуру, але для живих і через чорний хід. За самозадоволення для обох статей. Причинні місця натирали перцем чилі, а за рецидив? Окей, вистачить забагато хорору. А, хоча ще були інки, ті взагалі відстрелені, занадто міцно любили власних дітей. А якщо не любили, то приносили їх в жертву. Як саме, теж напишу в спільноті. А якщо хочете більше цікавинок і історій про ці народи, ви знаєте, що робити. Але таке відео не буде розважальним, на жаль. Отож, так коротко ми з вами розглянули епоху Відродження. Далі буде ще цікавіше. На сьогодні це все. Кохайтесь і не встидайтесь. Але не під час сонячного затемнення.